Прошу. Дякую, да. Шановний Володимир Борисович, шановні колеги, коментар і заклик. Значить, сьогодні говорили неодноразово про ті цілі, які стоять перед Україною. В своїх цілях ми не унікальні. Да? Швидке економічне зростання, підвищення рівня добробуту громадян, конкуренція за інвестиції, за робочі місця. Але є країни, які в боротьбі за ці цілі сподіваються на те, що їм допоможуть міфи. Міфи про вільну торгівлю, міфи про те, що кредити МВФ можуть вирішити ці наші питання, міфи про те, що дерегуляція замість промислової політики щось вирішить. Міфи про те, що корупцію можна подолати кількістю антикорупційних органів. От я думаю, що головне наше спільне завдання – перейти від залишків оцієї міфології до дуже конкретних, чітких пріоритетів і інструментів. 5 дуже чітких важелів, через які реально впливати на промислову політику, на економіку. Перший – це податки. Володимир Борисович, те, про що ви сьогодні говорили на початку, да? Дожати в другому читанні закон про індустріальні парки, який надасть умови вигідні для створення реальних виробництв. Більш того, прийняти той закон, який сьогодні вже знаходиться в парламенті, про розстрочку імпортного ПДВ не тільки на деревообробне обладнання, а на інші види обладнання. Те, що зробили перший крок перед Новим роком. Другий – мита. Так само, нам треба зняти мита з виробничого обладнання для того, щоб зняти ці штучні надмірні податки на інвестиції. Бо яким чином ми можемо конкурувати? Не політичними деклараціями, а зменшенням податкового тиску. Більш того, дуже важливі антикризові заходи. Ви подивіться, минулого року ми ввели, в 3 рази підняли вивізне мито на металобрухт. Сьогодні ми зберегли десятки тисяч робочих місць в металургії, зберегли виручку валютну, це дає можливість тримати стабільність гривні. Так само ми маємо діяти по кожній галузі української промисловості. Віктор, вибач, ми зберігали, а дехто сказав, що йому треба сісти на рельси і ГМК наш опустити в прірву проблем. Володимир Борисович, абсолютно в цьому питанні з вами згоден, бо блокада залізничних шляхів негативно ударила по промисловості і по економіці. Тому потреба сьогодні в цих антикризових заходах, вона ще більше. Третє, це регуляторні норми. Ввели мораторій на експорт лісокругляка, сьогодні ця галузь почала оживати. Це малий бізнес і плюси по інвестиціях, по робочих місцях і так далі. Четверте, вартість кредитів. Володимир Борисович, експортно-кредитне агентство, його треба створити, щоб воно було не на папері, а щоб воно працювало і здешевлювало кредити, надавало страхування, гарантії українським несировинним експортерам-виробникам. Це те завдання, в якому ми можемо спільно з зусиллями уряду і парламенту діяти. Більш того, сьогодні відзначали вже, що подає в відставку Гонтарєва. Слухайте, цього мало, бо поставлять наступну Гонтарєву тільки з іншим прізвищем. Треба міняти кардинально грошово-кредитну політику країни, і зміни до Конституції знаходяться в парламенті. Ви про це знаєте, щоб підпорядкувати діяльність Нацбанку цілям довгострокового економічного зростання, мінімізації безробіття, так як це є в Сполучених Штатах Америки. І нарешті останнє – це тарифна політика, енергетичні, транспортні тарифи. Ну, слухайте, сьогодні НКРЕКП просто вже перетворилися на фабрику махінацій. Тобто це абсолютно неприпустимо. В частині приєднання до електромереж промисловості будівельників альтернативної енергетики. Сьогодні, слава Богу, відбили завдяки зусиллям і особисто Олега Ляшка і фракції Радикальної партії цю ганебну аферу з підключенням до газу. Віктор, не перебільшую, я тебе прошу. Дякую, Володимир Борисович. Спасибі. І наостанок хочу зазначити, що треба забезпечити нормальну роботу цього регулятора, щоб, як в Ізраїлі, підключення до енергетичних інфраструктурних мереж було умовно безкоштовним, а підприємці сплачували в тарифі. І тоді буде нормально працювати економіка і буде реальна демонополізація. Дякую. Кажуть, да, що чуже свято – це дуже добра нагода розказати про себе. Але треба віддати належно, от Віктору і фракції, треба, в мене теж з ними такі складні стосунки, але треба віддати належно, що там, де є розуміння там, необхідності підтримки рішень, це стає можливим, коли підтримують. Ми запроваджували 3200, не знаю, в захваті бізнес чи ні, але я вважаю, що це правильне рішення, готовий за нього нести повну відповідальність.